9 вересня виповнилося 255 літ нашого геніального земляка Івана Петровича Котляревського, першого класика нової української літератури, яка почалася з його Енеїди. Еней був парубок моторний і хлопець хоч куди козак. Полтава, вся Україна святкує цей ювілей, а день сьогодні не тільки день народження Котляревського, а ще й день народження садиби письменника, відновленого музею. 55 літ тому, до 200-ліття від дня народження Котляревського, і відкрила двері для відвідувачів садиба Івана Котляревського. Тут їли розні потрави та все з полив'яних мисок, і самі гарні приправи з нових клинових тарілок. Де згода у сімействі, де мир і тишина, щасливі там люди, блаженна сторона. Добро їм посилає, і з ними